Сьогодні в нашій студії видатний грузин, але той грузин, який має ще одну батьківщину – це Україна. Отож, з радістю хочемо представити вам Міро Ванадзе, чемпіон Грузії з греко-римської боротьби та чемпіон світу з ММА, студент Таврійського національного університету, доброволець Грузинського національного легіону в Україні, брав участь у звільненні Ірпеня та Бучі, меценат і автор багатьох благодійних проєктів, волонтер. Отож, після поранення вийшов на арену і здобув перемогу, яку присвятив своєму загиблому побратиму і другу. Ми сьогодні про це поговоримо. Міро, дуже раді бачити вас у нашій студії. Дякуємо, що ви приїхали, що знайшли можливість прийти до нашої студії. І знаєте, ми завжди вам раді. Ось сьогодні ми вже бачимо ось цю перемогу, цей пояс, це чемпіонський, це світового значення перемога. Ось і саме ця перемога якраз вам далася непросто, так? Тому що ви після поранення, але вийшли на арену. Як взагалі справи, скільки часу ви зараз у Дніпрі і що потім далі плануєте робити? Дуже дякую за приглашення. Це мій 8-й бій, я виграв. Это пояс чемпион света по версии WGFC. И я параллельно стараюсь тренироваться. И после ранения уже остановил и начал тренировка. Было предложение. И я выступал, выиграл удушающий прием. И я победа посвящили моего погибшего друга Джамбула Тарчилович-Хуперя, который погиб под Херсон. Ви разом з ним воювали, чи ні? Чи він в одному місці, а ви в іншому? Ми вместе заходили везде, вместе воювали до війни. Ми займалися спортом, і він був мій близький друг, близький товариш. І він був великий воїн, великий чоловік, і його, ну, ми потеряли великий патріот, і, сожалению, придеться жити без його. Ну, це дуже страшно, коли найближчі люди вже не можуть з нами розділити нічого, так, і коли ми втрачаємо це, ну, найгірше, що може бути на війні, в житті, взагалі, в будь-якій ситуації. Але, знаєте, ну, я так сподіваюся, що він там бачить наші дії і наші вчинки, і справді також розуміє, що не дарма ви зараз тут, не дарма ви воюєте за Україну, за свободу, за незалежність. І також ви, мабуть, це теж разом розуміли, так, коли ви ще були разом. У нас взагалі... У нас общий враг, у нас общі цілі, ми боремося за нашу свободу. Ми платимо великі ціни, це життя наші, у нас багато потерь, розрушилось багато міст. І ми не будем остановиться, мы будем бороться, еще раз бороться. И свобода – это то, что нас не дадут жить русский мир. И они пришли 30 лет назад в Грузию. Украинцы впервые оказали нас силовой помощь, и не только, и теперь, после 2014 года, мы вместе, украинцы, наши братья и сестры, и мы как никогда объединились и сражаемся друг друга против зла. Скажіть, будь ласка, ви одразу пішли воювати? Ось, справді, я знаю, що ви ж захищали і Київ, так, і Київщину, і Бучу, і Ірпінь. Тобто ви якраз були саме в ті події, коли дуже важливо було вистояти і прогнати звідти ворога. Це зразу прийшло таке рішення, чи трохи згодом?
Когда начала война, сначала мы, наши грузинские диаспоры, мы занимались эвакуация людей, гуманитарной помощи вместо грузинской диаспоры. И я был один из инициаторов этого. И когда уже ближе подошли россияне, я решил своими друзьями и пошел воевать. И они, ну, к сожалению, несмотря ни на что, у нас много потерь, но я не жалею, и это то, что каждый мужчина, который находится в Украине, они должен что-то делать для с этим зло. Ми зараз бачимо фото, от там, де ви. Тут трошки прокоментуйте, розкажіть. І там момент була Ірпень, це мій друг, який погиб. Угу. Во время тренировка, это один из фото Буча, из них ребята, к сожалению, половина погиб. Угу. Ну, это война, и мы должны, у нас нет другой план, мы будем бороться до конца. Міро, а от ви казали, що будете вчитись і ще і працювати з коптером, так? З дроном. Це в майбутньому ви плануєте, ну, зараз вже починати, чи трохи згодом? Чи як от взагалі? Ну, мені інтересна ця сфера, я почав вчитися і вже, ну, є деякі моменти, які треба ще вчитися і мы будем, наши дроны будут летать в сторону Кацаба. А скажіть, будь ласка, Міро, от ви коли прийшли і, ну, справді, і почали спілкуватися з українськими захисниками, так, з українцями, то от як вони сприймали грузинських, грузинський батальйон, як вони взагалі реагують, як ви співпрацюєте разом? Грузинські легіони вже 14-го года принимает участие в боевых действиях вместо украинца. Это один из большой иностранных легион в Украине. Наш комбат, у него большой вклад. Мамука Мамулашвили. Есть почти все условия подготовить и с добровольцем, и все желающие, и больше 2000 в данный момент профессиональные бойцы еще идут подготовка постоянно. И я не военный эксперт, но наши бойцы сражались и продолжают сражаться сами в горячей точке. А и вы вот кажете, что постоянно ведутся такие тренування, так бы мовити, так, військова підготовка. Ви ж все одно спортсмен, так? Ви, да. В будь-якому випадку ви боєць, тобто ви, можна сказати, підготовлений, але зі зброєю. Чи була раніше у вас можливість працювати зі зброєю, чи вам довелося ще тренуватися і якийсь час витратити на підготовку? У нас все условиях грузинский легион, у нас бойцы, ну, есть спортсмены, которые начали обучать и воевать, которые были до войны, занимались профессиональным спортом, и потом они изучились военные все там то, что надо было передвигаться и так далее. Uh-huh. Что касается в грузинский легион, есть все условия, и там в данный момент есть
бойцы, выступающие в мировой уровень в Лигу Беллатори, КСВ, УФС и больше известные промоушены. Я благодарю еще наш комбат Мамука Мамулашвили, то, что он создал все условия для нас. И у нас профессиональная команда. Ну, це чудово. А скажіть, ось, як ваші рідні взагалі зустрічають вас, коли ви приїжджаєте? Ну, ви в Грузії у вас рідні, чи тут же в Україні з'явилися? От як ви зараз себе можете розділити? К сожалению, в Грузії на нас относиться не очень, ну, со всеми известны то, что наши власти не нас назвали грузинские добровольцы, которые на территории Украины стороны украинцам сражаются. Нас назвали боевиках, наемниках. И то, что мы не грузины, они уже, я не знаю, надо проверять, они лишили нас, скорее всего, гражданства и заявили и министр юстиции Теац Олекьяни, то, что мы не граждане в Грузии и мы не представляем грузинского народа. Ну, это, я скажу так, то, что они ничего не могут с этим добиться. У нас кровь, генетика, и мы, у нас 300 лет мы боремся с этим злом, с этим империей. И некоторые маленькие секты, представители русской власти в Грузии, они не могут ничего против нас. Мы продолжаем и сражались, и будем сражаться с этим злом. То есть вы тут в Киеве уже, или в Дніпрі, где вы так себя почуваете краще взагалі? Где ваше родное место, как можно сказать? Вы уже в Киеве часто бываете, а в Дніпрі также? Я уже третий год в Киеве живу, но я из Днепра, и Днепр для меня родное место. И стараюсь, когда есть возможно, приехать дома. Так, ну це я вже як додому приїжджаєте, ну чудово. Ну, в Києві теж вже як вдома, так? Тобто українці вас дуже добре прийняли і люблять, так, поважають. І тут маєте можливість тренуватися? Чи дають вам зали, чи у вас є тренер, з яким ви можете створювати умови і, звичайно ж, перемагати, отримувати такі ось вже... У нас все можливо, професіональна команда, люди-патріоти, які помогает нас и дадут все возможное, то, что было у нас результаты на всех направлениях. Справді, такий ось, ну, пояс вам, мабуть, з одного боку ви все одно повинні були його взяти, і ви до цього довго йшли, так? А з іншого боку, наскільки складно було цього разу перемогти? От вам, чи це простіше вдалося? Я півтора року не виступав. Ну, как война начала, и у меня было предложение за границей, то, что я, ну, я не гражданин в Украине, к сожалению, пока не могу получить гражданство, то, что хочу сильно с этим, надеюсь, скоро мы все добровольцы, которые на территории в Украине получат легально какое-то доказательство, то, что мы сможем здесь жить нормально, как граждане украинцы. И что касается моих боев, это, ну, не было легко. У меня не было, как бы, возможно, чтобы тренироваться полноценно, но старался и меня получилось моей команды. Я здесь тренировался 3 года, и я всех хочу поблагодарить мой тренер, мой клуб, где я тренировался, Витязь, тренер Артем Криваков, еще Инфизи, где я тренировался, Джимшер Александрович, и я уже третий год тренируемся в Киеве. Мой тренер
Федор Николаевич, клуб «Гермес». Я всех благодарю. Люди, которые мне помогали, были всегда рядом. И они для меня очень родные люди. И благодарю всех, то, что мы вместе сила. И каждый успех и мой – это командный. И один человек никогда ничего не может доказать. Ось так, Мірованадзе, ми вам теж дуже вдячні за те, що ви стільки всього робите для України. Не жалкуєте себе, не жалкуєте своїх сил. Пішли захищати країну, так, і здобули таку велику нагороду. Це справді заслуга ваша, і незважаючи на поранення, а ви це зробили. Добре, що завжди з вами поруч такі надійні люди, які вам допомагають. І хочеться, щоб все склалося, щоб ви повернулися неушкодженим, щоб все було добре, і продовжували і в спортивній кар'єрі досягати успіхів, і займатися своєю улюбленою справою. Я впевнена, що у вас дуже багато є різних занять, хобі, якими ви хотіли би займатися, і хочеться, щоб так воно і було. Дякуємо вам. Низький уклін від нас, від українців. Дуже. Сподіваємося, що ви ще прийдете до нашої студії не один раз. Дуже дякую ще раз за приглашення. Спорт – це хобі, найголовніше у нас – це борьба с этим злом, и за нами свобода, за нами перемога. Слава Украине! Героям слава! Мірованадзе був сьогодні у нашій студії. Дякуємо вам. Дякую. А ми зустрінемося за декілька хвилин.